Нині єдиний визнаний у всьому світі і Україні включно спосіб видалення жовчного міхура є американський. А у Рівненській обласній клінічній лікарні наші хірурги проводять цю процедуру вже 5 років поспіль за власною методикою. Згідно з нею зменшується час операції, а її проведення є більш зручним для самих хірургів. У закладі вже проведено 5 тисяч подібних операцій. За словами завідуючого центру лапароскопічних та малоінвазивних хірургічних втручань, подібний спосіб заслуговує на визнання, тому вони його нещодавно запатентували. 10.04.13 року, тобто 2 місяці назад, ми отримали патент на винахід спосіб видалення жовчного міхура. Ми його зараз хочемо назвати українським способом, це є домовленість, і це буде, ми будемо казати, гордість наша, гордість України, а ми є авторами цього патенту. Всього 4 невеличких надрізи та 20 хвилин часу, і жовчний міхур видалено. Пан Петро ще вчора лежав на операційному столі, де йому здійснювали цю процедуру. Сьогодні ж чоловік вже поступово готується до виписки. Подивилися на УЗІ, побачили камінь. Зайшов до завідуючого відділення Семенюка Юрія Степановича. Він зробив повторне УЗІ, глянув і сказав: срочна операція, сьогодні удаляємо брушник. Ну, зразу ж удалили. Дякуючи йому, дякуючи персоналу цього відділення, йдемо на поправку. Безконтактні способи втручання у людське тіло сьогодні використовують і у відділенні урології. Раніше хворих на подібні процедури лікарі направляли до Києва, Львова, Хмельницького. Нині ж у відділенні урології на безконтактне видалення каменів, а точніше процедуру літотрипсії. Хворі приїздять з різних куточків України, а вже за 2-3 дні після лікування їдуть додому. Процедура відбувається до години, як правило, 40 хвилин, біля 4 тисяч ударів і відбувається рунація каменя, який виходить пісок або невеличкі фрагменти каменя відходять природним шляхом. Це має свої показання, ця процедура. Ну, для прикладу, скажімо, камінь рекомендовано до літотрипсії, який не перевищує 2 см в діаметрі. Якщо камінь більший, застосовуємо контактні методи літодроблення каменів. Видалити тромб, провести коронарографію чи встановити стент на місце, де було розширено судину. Це сьогодні для кардіологів обласної лікарні вже стало звичайною справою. Після реорганізації відділення, що пройшло минулоріч, тут щоденно виконують подібні процедури. І хоча відсоток термінових операцій є набагато меншим від планових, проте хірурги відділення напоготові зі скальпелем постійно. Адже в Україні на даний момент є 24 центри, котрі надають кардіохірургічну допомогу. Рівненське ж відділення вирізняється на фоні інших тим, що приймає на термінові операції хворих цілодобово. Рівненська обласна клінічна лікарня є одним із 13 центрів на Україні, який має можливість надавати 24-годинну, тобто на протязі всієї доби, допомогу хворим з больовим синдромом з приводу гострого інфаркту міокарду. На жаль, в деяких регіонах України нема можливості цілу добу нести чергування лікарям або інтервенційним радіологам. Усі три відділення оснащені новітнім обладнанням відносно нещодавно. Стало це можливим завдяки реформуванню медичної системи та виділенню з держказни чималої субвенції. За минулий рік ми використали лише субвенції з державного бюджету понад 75 мільйонів. Сьогодні ми з вами були всі свідками ефективного використання бюджетних інвестицій, і ми побачили всі разом з вами ефективне поєднання і як працюють лікарі-професіонали і високотехнологічне обладнання. І сьогодні оце вдале поєднання високотехнологічного обладнання і роботи професійних лікарів від їхньої професійності – це те, що сьогодні в основу медичної реформи поклав президент України. Цього ж року, за словами куратора медичної галузі Рівненщини Світлани Сад, в області планують зробити серйозний акцент на реформуванні первинної ланки надання медичної допомоги, до якої відносять ФАПи та сільські амбулаторії. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.